Єдиний форпост світла на шляху темряви. Тисячоліттями лицарі-стрільці присягалися боронити її. І я останній з них. Вежа не вистоїть. Звикайте до бійні. Тепер ця війна прийшла на землю. Сподіваєшся зупинити мене, стрільцю? Усі, хто з тобою йде, гинуть. Не цього разу. Я стріляю не рукою. Я розумом стріляю. Я вбиваю не з револьвера. Я серцем убиваю. Темна вежа.